7 вибухів пролунало напередодні у Кропивницькому. Горіла автозаправна станція та вантажівки зі зрідженим газом. Постраждали 3 людей. Усі подробиці далі в сюжеті. 2 потужних вибухи пролунали в Кропивницькому о 8 вечора. Їх відчуло ледь не усе місто. Після цього рвонуло ще 5 разів. Полум'я було заввишки з 9-поверхівку. Його було видно в інших районах. Містяни знімали пожежу на відео і викладали у соцмережі. Капець. А що ж там, що взривається? Згодом стало відомо, здетонувало на газозаправній станції по вулиці Київській. Вогонь перекинувся на паркувальний майданчик поруч. Там саме стояли ваговози зі зрідженим газом і легковики. На місце одразу прибуло керівництво міста, ДСНС та Нацполіції. Поліції міста Кропивницького і працівники Національної гвардії забезпечують охорону публічного порядку, ну і відповідно сприяють роботі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Говорять, що одна машина велика була і 3 машини було невеликих, які приймали газ для того, щоб розвозити по газовим заправкам міста. Але це попередні відомості, не підтверджені. Зрозуміло, що буде відкрита кримінальна справа, буде провадження, буде слідчі дії будуть проводитись і будуть встановлюватись реальні причини виникнення такої надзвичайної ситуації. Постраждали 3 людей, 2 рятувальників та водій вантажівки. Їх ушпиталили до обласної лікарні. Кермувальник ваговоза в реанімації. Рятувати жителів з сусідніх будинків не довелося. В зоні безпеки вони знаходяться зараз. Тому поки що ніякої евакуації немає. Всі працюють в штатному режимі і тримають ситуацію під контролем. Найголовніше, що хоч і аварія серйозна, але дуже великих постраждалих немає великої кількості, і загрози людям, які проживають поблизу, нас зараз немає. Уже за годину пожежники ліквідували загоряння. Тепер фахівці встановлюють остаточні причини надзвичайної ситуації. Попередній звіт обіцяють сьогодні до обіду. Ольга Коростельова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.